Я часто в дитинстві гуляла з дідом вуличками Рівного. Він мені розповідав як і свої історії з юнацтва, так і історію будинків. Ідеєю створення серії малюнків архітектурних пам'яток Рівного Анастасія надихнулася під час навчальної практики, завданням якої була замальовка цікавих споруд. Так з'явилися 22 роботи. Виконані вони у різній техніці – акрил, акварель, графіка. Найдовше працювала над створенням нічного образу Свято-Покровського собору. Працювала я над нею десь 2 тижні майже безперервно, тому що А3 формат і використання пензлів 2030, як я вже говорила. Чому я взяла саме нічне Рівне, так кажучи, нічний Покровський? Тому що звернула увагу багато фотохудожників, художників на пленері, вони малюють день. Але чому малювати тільки день, якщо, наприклад, наше місто стає вночі набагато іншим і набагато гарнішим. Є певні моменти з підсвіткою. Свято-Покровський собор, як і ще 6 релігійних і громадських споруд, увійшли у серію поштових листівок. Першу партію Анастасія надрукувала перед Новим роком. Дівчина каже, що це і вітальна листівка, і певний сувенір на спогад. Скільки раз я пробувала знайти якісь сувеніри в Рівному, у нас дуже мало їх. Одне єдине, що я знаходила, це магніти з бурштину. Але вони по ціні так відповідають якості. Але ж не кожен буде може придбати собі магніт з бурштину. Тому легше також зробити листівочки, які зможе придбати кожен. На листівках напис «Рівне» зроблено 3 мовами. Використали ми 3 назви «Рівне» через те, що будівлі знаходяться в 3 часових порах. Виходить, що за часів Польщі, за часів Радянщини і за часів Незалежності. За словами Анастасії, розширити серію листівок вона планує, зобразивши вже сучасні локації, які полюбляють рівняни. У задумах також випуск авторських поштових марок. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.